Стрілянина просто у дворі Рівненського економіко-правового ліцею. Однак це не спецоперація, а лише показові виступи, які силовики краю спеціально влаштували для ліцеїстів, аби останні на власні очі побачили усі тонкощі роботи правоохоронних органів. Окрім стрілянини, влаштували для них і справжні бої без правил. Від побаченого ліцеїсти залишилися в захваті. Мені дуже сподобалось, і моїм однокласникам також дуже сподобалось. Це було дійсно дуже цікаво і захопливо. Однак, окрім показових виступів, правоохоронці висвітлили також і теоретичний бік своєї роботи. Я безпосередньо розкажу дітям про адміністративні правопорушення та відповідальність, яку вони будуть нести за вчинення адмінправопорушень. А от ініціатором зустрічі ліцеїстів з правоохоронцями став директор навчального закладу Петро Коваль. Буквально місяць назад ми спільно з обласним управлінням внутрішніх справ Рівненської області заключили попередню угоду про тісну співпрацю, метою якої є власне дати можливість дітям правового напрямку правових класів використовувати навчання матеріальну базу, військову базу управління внутрішніх справ в Рівненській області. Це лише перша зустріч дітей з правоохоронцями в рамках даної співпраці, наголосив директор. Однак не остання. В майбутньому запевнив, на дітей чекає ще чимало цікавого. Юлія Бублей, В'ячеслав Кошовець, випуск новин.